Білоусівська громада має вже не перший досвід участі у проєктах розвитку територіальних громад. Цей конкурс є ініціативою обласної ради. Його підтримують і різні підприємства, які готові фінансувати реалізацію ефективних програм. Так, минулоріч у сільській громаді з'явився оновлений інтерактивний перший клас для учнів. Сьогодні ж громада тішиться новоствореним музеєм Костя Широцького. Визначна подія в житті нашого закладу, нашого села Білоусівка, тому що ми вшановуємо пам'ять видатного земляка, вченого, науковця, педагога, мистецтвознавця Костя Широцького. Педагогічний колектив подав на конкурс 2 проекти. Перший проект «Тепло і затишок дітям нової української школи», а другий «Створимо музей Костя Широцького, збережемо культурну спадщину Поділля». За умовами конкурсу одна громада могла подати лише один проект. Однак через те, що проєктів цікавих багато, комісія переглянула критерії відбору. І вже цьогоріч територіальні громади могли подавати кілька проєктів. Цих 2 проекти білоусівці, вони були топ-2, тобто вони були перші. Вони набрали 94 бали, один і другий. І далі вже просто автоматично, якщо раніше ми ще оцінювали, було якийсь там, міг хтось втрутитися, то тут автоматично формується, ми тільки голосуємо і маємо право ознайомитися з цими проектами. Протягом 2018 року в рамках програми підприємство взяло участь в співфінансуванні 7 проєктів. Разом з тим підприємство допомагає громадянам і поза конкурсом. До прикладу, наразі допомагає у прокладанні водогону в селі Білоусівка. Вивчаючи думку територіальної громади, ми вирішували протягом попередніх років ті соціальні аспекти життя, які потребували негайного вирішення. Тобто будівництво водогонів, доріг, ремонт закладів освіти, культури. А сьогодні, вже, як показує практика, бізнес розвивається і є можливість приділяти більше уваги для відродження, в даному випадку відкриття музею Костя Широцького. Розвивається бізнес, є можливість розширювати соціальне партнерство з громадами, вирішувати ті питання, які актуальні для громади, які слугують подальшому її розвитку. Планують завершити роботи вже до Нового року та запевняють, на цьому підприємству зупинятися допомагати населенню не збирається та чекають нових цікавих проєктів від громад. Ольга Боднар, Богдан Олійник, новини телеканал Вінниччина.